Привіт, друзі! Три основних запитання: Хто з українців в Польщі може перебувати 18 місяців? Друге запитання: хто з українців в Польщі може перебувати в тій країні до кінця року? І третє запитання: хто має право з українців в Польщі перебувати там на продовжених візах чи картах побиту? Сьогодні ми про це поговоримо, я це детально розповім. Сильно? Сильно? Сильно, це файно. А від вас я попрошу максимально. Поставити лайк цьому відео, щоб більше людей про це дізналось, і обов'язково підписатися на цей ютуб канал і увімкнути дзвіночок. Отже, перше запитання: хто має право перебувати в Польщі 18 місяців? Це всі громадяни України, які заїхали з України в Польщу у зв'язку з початком військових дій, війни Російської Федерації проти України, які були змушені покинути свої домівки, свої села, свої міста, своїх родичів. Починаючи з 24.02.2022 року, повідомили про свій намір залишитись Польщі, ці всі люди, які виїхали з України на будь-яких документах: чи це віза, чи це карта побиту, чи це паспорт український, чи закордонний візи, немає різниці на будь-яких документах, які були з цими людьми, і вони виїхали після 24-го, Вони всі мають право перебувати в Польщі 18 місяців. Я сподіваюся, що це всім зрозуміло. Хто ж може перебувати в Польщі до кінця року? Це українці, які виїхали з України в Польщу ще до війни. І мали візу чи карту побиту, і їхня віза і карта побиту закінчилася після 24.02. От цим людям продовжили візи і карти побиту до кінця року. Тобто виїхали, мали дійсні візи, мали карти побиту, почалася війна 24.02, і там після того числа у вас закінчилась віза чи карта побиту, ви маєте право перебувати в Польщі до кінця року. Друзі, нагадаю, якщо ви дивитеся відео і ще досі не поставили лайк і не зробили репост цьому відео. Поставте лайк і зробіть репост. І третє запитання: хто має право перебувати в Польщі на продовженій візі і на продовженій карті побиту у зв'язку з загрозою епідемії в Польщі? Це ті українці, які виїхали ще до початку війни, в них закінчилась віза чи карта побиту в Польщі, і вони користали з закону, який продовжував їм карту побиту чи візу у зв'язку з загрозою епідемії корони. Тобто в них віза і карта побиту закінчила ще до війни, але в них вона була продовжена у зв'язку з хворобою. І далі вони перебувають на цих своїх документах: візах чи картах побиту продовжених у зв'язку з загрозою епідемії після початку війни, доти, поки не скасується стан загрози епідемії корони. А це ще буде не скоро. Ще раз дуже коротенько. якщо на термін 24.02 ви були на продовжених документах у зв'язку з загрозою епідемії, то і надалі ви на них перебуваєте. Ось так коротко і чітко, я сподіваюся, вам всім пояснив, скільки і на яких документах ви можете перебувати в Польщі. Ставте лайки, підписуйтесь на цей YouTube канал і коментуйте. З вами як завжди Саша Матвєєв. Слава Україні! Україна 100% переможе!